Учениця 6 класу Рівненської гуманітарної гімназії Марія разом з своїми однокласниками теж вирішила взяти участь у всеукраїнській акції годівництва. Каже, питання, на які доводиться відповідати про птахів, не важкі, адже знає багато про пернатих друзів. Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб показати, що ми любимо пташок. Пташки – це наші друзі і, звичайно, ми маємо їх оберігати, бо без пташок все загине, все дуже взаємопов'язане. І на превеликий жаль, зимою дуже багато пташок помирає від голоду. І в нашій школі відбувалася акція «Зроби годівничку, рятуй синичку». І дуже масово діти приносили годівниці. Педагоги екологічного центру ПДМу для того, аби дітям було цікавіше, придумали різноманітні ігри та розваги, які влаштували під час перерв між конкурсами. А було два. Один на найкращу годівницю, а в іншому визначали команду, яка найбільше знає про птахів. Команда кожного навчального закладу представляє собою таку зграйку птахів, яка рухається в осінньому перельоті і проходить 9 станцій. На кожній зі станцій вони виконують певні завдання і отримують бали, які в цьому конкурсі називаються зернятами. Тобто переможцем стане та команда, та зграйка, яка набере найбільшу кількість зернят. Діти впевнені, аби навесні знову почути пташиний спів, потрібно думати про пернатих друзів вже зараз. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.